На Чернігівщині занепадає дитячий санаторій. Колись там щозміни приймали понад 300 дітлахів. Проте кілька років тому фінансування припинили, а тепер оздоровниця стоїть практично пустою. Місцева громада вже 3 роки вимагає віддати санаторій їй у комунальну власність, проте рішення немає досі. Докладніше Магда Кривов'яз. У нас була лодочна станція, де було 15 лодок і 5 катамаранів. Більше нема нічого. Володимир Антонович показує свою гордість. Дитячий санаторій, яким керує вже понад 30 років. Він на пам'ять знає, скільки тут тумбочок, ліжок, коли все це побудовано, і годинами переповідає історію цього місця. Колись тут щозміни відпочивали понад 300 дітей. Сьогодні нікого, окрім працівників, немає. Та й їх майже не залишилось. Працювало такі дні, тобто навантажить, до 90 чоловік. А зараз у нас 4,5 чоловіка працює. Місцеві кажуть, якби не директор, що отримує зарплатню раз на 4 місяці, все це давно б розібрали. У 2011-му фонд державного майна відсудив санаторій в Укрпрофоздоровниці. Відтоді фінансування майже немає. Місцева громада весь цей час вимагає передати санаторій їм у комунальну власність. З 2015 року ми піднімаємо питання про передачу цього пансіонату у комунальну власність об'єднаної громади. На жаль, довгий час нам не вдається отримати відповідне рішення про передачу цього об'єкту. З яких причин, я це називаю державний футбол. Навіть зараз активісти своїм коштом облаштовують тут літній патріотичний табір та потроху відновлюють будівлі, які вже давно потребують не косметичного, а капітального ремонту. Повністю переклеювали шпалери, перефарбовували вікна, підлогу, багато де підлога провалювалася. Нам не треба допомога. Головне, щоб нам не заважали це робити. Ми все робимо самі, все це робимо самі класно. Чому так довго громада не може отримати санаторій, ми запитали у фонді державного майна. У відповідь на запит нас повідомили. Документацію про те, що фонд не проти передачі, вже затвердили і скерували у Міністерство регіонального розвитку. Примітно, що це зробили саме того дня, коли ми надіслали запит. Тепер рішення про передачу санаторію у комунальну власність має ухвалити урядова комісія, потім подати його до Кабміну. Коли ж і там затвердять, заклад перейде у власність Чернігівської області. І лише тоді Сосни громада нарешті отримає свій санаторій. Магда Краєвяз, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер, Чернігівська область.